Евакуаційники врятували жителів Торецька та вивезли до Дніпра. Як це було, покажемо вже згодом. Пекельна спека. На Дніпропетровщині вже кілька днів зберігається висока температура. Як рятуються від неї містяни? Стартували жнива. Аграрії KHG Agro збирають рапс. Чи вдався цьогорічний врожай, дивіться вже згодом. У Дніпрі до професійного свята нагородили спортивних журналістів. Хто отримав відзнаки? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. У Нікополі через ворожу атаку загинули дві пенсіонерки. Жінкам було 61 та 86 років, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Внаслідок російського обстрілу постраждало ще 9 людей. Серед них хлопці 9 та 17 років. Їм надають допомогу. Пошкоджені будинки, заклади освіти та амбулаторія, а ще магазини та салон краси. Встановили особистість. У Дніпрі ідентифікували жертву російської атаки по місту 28 червня. Її тіло знайшли вночі під час пошуково-рятувальної операції. Загиблою виявилася 30-річна жінка, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Нині під завалами шукають ще одну людину, яка зникла безвісти. Вони ризикують життям, аби врятувати інших. Чи не щодня евакуаційники вивозять людей з міст, які ворог перетворює своїми снарядами на руїни. Так днями жителів Торецька, що на Донеччині, вивезли до Дніпра. Як проходила евакуація, що про рідну домівку згадують переселенці та де знайшли свій прихисток. Дивіться далі у матеріалі. Донеччина, Торецьк. Команда евакуаційників вкотре їдуть буквально у саме пекло, аби врятувати цивільних. Бо саме звідси найбільше заявок по допомогу. До міста рушає одразу три екіпажі під звуки російських бомбардувань. Одна з автівок потрапляє під атаку окупантів. Мужика, ви так, що ли? При вас був прильот? За вас. Та попри все, свою місію не полишають. Евакуаційникам доводиться вмовляти жителів покинути місто, бо від російських снарядів воно перетворюється на руїни. Та більшість місцевих, особливо пенсіонери, виїжджати не хочуть. Кажуть, шкода лишати господарство. А ви не хочете евакуюватися? Мені корову. Корову. Много коров? Три. Я до бульки принесла молоко. Ви слышите, що твориться? Ну, ви ж розумієте, рано чи пізно, якщо сусіди поїдуть, хто їду принесе, хто воду принесе? Та наголошують, життя важливіше. Більшість таки погодилися полишити домівки. І нині частину жителів Торецька евакуювали до Дніпра. Тут пенсіонерів прихистили у центрі тимчасового проживання для маломобільних людей. Серед евакуйованих – пані Аліна. Вона виїхала разом із чоловіком. Згадує, у Торецьку вже не було ані світла, ані газу, ані води. І останній раз щось таке прилетіло. У нас мігом всі вікна повилітали. Вже залишилось там, не можна було залишитися. Превратили його в руїни. Днями до Дніпра евакуювали і Олександра. Чоловік ділиться, боляче було бачити, як росіяни щодня стирали з лиця землі рідне місто. Торецьк горить, як мені сказали, після того, як на нього скинули боєприпаси росіяни. Росіяни використовують, мабуть, усі види озброєння, як і в них є під рукою, кажуть, це ракети. Це бомби. Вони не шкодують міста. Нині чоловік хоче відновити своє здоров'я, бо за 2 роки під постійними обстрілами далося взнаки. Погано слухаються ноги. Саме таких, як Олександр, у Дніпрі приймає центр соціальної адаптації людей з інвалідністю. Директорка закладу ділиться, тут люди отримують тимчасовий прихисток, а ще допомогу з відновленням документів. Починаю від повністю прохождення комісії на МСЕК. МСЕК, після МСЕКа пенсіонна і з повним пакетом документів, тоді тільки його можна оформити, далі дом престарілих.
Человек не может самостоятельно проживать в шелтере, вести хозяйство. Нині у шелтері перебуває 71 переселенець. Усі вони з прифронтових міст, зокрема і з Турецька. Проте кожен із них не полишає надії повернутися до рідного міста та жити у мирній Україні. Я оптиміст, я мечтаю о победі. Я не хочу війни. Чому люди воюють, я не розумію. Ті, хто бомбить нас, ну це путінські халуї, це бандити. Це справжній бандитизм, це кримінал, це воєнні злочини. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Дістає 18-го поверху. Дніпро передав рятувальникам унікальну пожежну драбину. Про це повідомляють у міському департаменті громадського порядку і цивільного захисту. Кажуть, вперше її планували використати для ліквідації наслідків російської атаки по місту 28 червня. Утім, тоді надзвичайники впоралися без неї. Вона залучалася 28-го числа на прильот на вулиці Виконкомівській, але, на щастя, ну, не знадобилась. Але вона вже там чергувала. Вона в оперативному розрахунку щодня. Драбину виготовили у Німеччині спеціально для Дніпра, додають у мерії. Її довжина сягає 60 метрів. Загалом від початку року рятувальники міста виїжджали на виклики понад 1500 разів. Постійно співпрацюємо з керівництвом підрозділу, транспортні засоби, виділення субвенцій, все йде за їх замовленням. Це не наша ініціатива, а ініціатива безпосередньо керівництва підрозділу. Тобто вони висловлюють свої потреби. У Дніпрі оголосили другий етап конкурсу проєктів для допомоги силам безпеки і оборони України, повідомляють у міському департаменті інформаційного розвитку. Там зазначають, подавати заявки можна до 31 липня. Навесні цього року було оголошено конкурс, за результатами якого 4 переможці визначено, які подали заявки на цей конкурс, і вони вже зараз реєструються в органах Держказначейства для того, аби отримати співфінансування з міського бюджету в розмірі близько 2 мільйонів гривень для того, щоб забезпечити виконання заявок Сил безпеки і оборони України. Переможці конкурсу отримають співфінансування, аби придбати безпілотні апарати, засоби зв'язку, амуніцію і техніку для наших захисників. За словами фахівців, усі матеріально-технічні складові повинні бути підтверджені запитами від Сил оборони. Кабмін затвердив форму службового посвідчення для співробітників ТЦК та СП, які уповноважені вручати повістки. Про це повідомили у відомстві. Там кажуть, цей документ видаватиме начальник терцентру і засвідчуватиме його особистим підписом. Та варто зауважити, дійсним посвідчення вважається тільки у тому випадку, якщо працівник ТЦК покаже його разом із паспортом чи військовим квитком. А надавати ці документи він повинен під час кожної перевірки військовозобов'язаного на його вимогу. За два дні скоїв 4 злочини. У Кам'янському затримали 35-річного чоловіка. Про це інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За даними слідства, зловмисник поцупив 2 велосипеди, мопед і телефон. Крадію повідомили про підозру. В одному з районів Дніпра затримали мотоцикліста, який порушив правила дорожнього руху. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції області. Під час перевірки правоохоронці встановили двоколісний у розшуку, а посвідчення водія – підробне. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Хотіли захопити Верховну Раду. Співробітники СБУ затримали провокаторів, які готували заворушення у Києві після Дня Конституції. Серед них були жителі столиці, Дніпра та інших регіонів. Про це повідомляють у відомстві. За їхніми даними, зловмисники планували під видом мирного зібрання оголосити про усунення від влади керівництва України. Інформацію про нібито заворушення вони планували розповсюджувати мережею, аби розхитати суспільно-політичну ситуацію. Збираємось, значить, офіційно на
це віч. Максимальну кількість пересічних громадян треба зібрати, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч. Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявлено зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також чорнові записи із доказами злочинних дій. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею 109 Кримінального кодексу України. А це – дії та заклики до дій, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу. Продавали психотропи. У Кривому Розі затримали двох наркозбувачів. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Днями правоохоронці провели обшук у 33-річного чоловіка. У нього знайшли канабіс та інші заборонені речовини. А у 50-річного зловмисника – пакетики з зеленою речовиною. Порушникам повідомили про підозру. Другого липня по Україні застосовують 3 черги графіків погодинних відключень. Це означає, що кожну групу вимикатимуть надовше, ніж зазвичай, повідомляють в «Укренерго». І додають, це пов'язано із зростанням споживання через спекотну погоду. Фахівці закликають громадян використовувати електроенергію ощадливо. Засіяли, обробили, а нині збирають. На поля Кам'янського району виїхали комбайнери одного з провідних агрохолдингів країни KHG Agro. З чого розпочали жнива, чи вдався цьогорічний врожай і за скільки днів впораються фахівці? Зі спеціалістами поспілкувалася наша знімальна група. Сонце зійшло, робота в полі кипить. 4 комбайнери агрохолдингу KHG Agro збирають урожай рапсу. За кермом одного з комбайнів Віктор Миколайович. Сиди, рулюй, кнопки нажимайте. Главное ту нажать, що нас. Техніка комфортна та проста в користуванні, наголошує комбайнер. Усередині є кондиціонер. Це неабияк полегшує роботу. Особливо, коли за вікном плюс 30 градусів. Ну, комфортний комбайн, кондиціонер, все нормально. Дивися монітор, управляєш. За півгодини комбайнер може зібрати до 7 тонн врожаю, але це залежить від спроможності техніки та погодних умов, підкреслює Віктор Миколайович. Наприклад, цьогоріч рапс зійшов гірше, ніж торік. Косим рапс. Врожай, звісно, не так, як пройшлий рік, але ж маємо те, що маємо. Погодні умови не дали, не було дощів, приморозки були, і це все повлияло на врожай. Для чого ж садять рапс? Цю рослину використовують для харчової промисловості, зокрема комбікорму, також біопалива, а ще для виготовлення фарб, шпаклівок, ґрунтовок, пральних порошків і не лише. Комбайнери розпочали збирати врожай 28 червня. Кажуть, на цій ділянці впоралися у короткі терміни – за 3 дні. На нашому полі зараз комбайн накашує бункер, висипає в автомобіль. Автомобіль загружається до повної загрузки, їде на віса, виписуються накладні і важиться все, везеться зерно на елеватор. На елеватор врожай відвозять водій зерновоза. На одному полі їх може бути від 10 фур. Незважаючи на спеку, чекають та цінують свою роботу. Робота водителем зерновоза. Я считаю, что почетное, потому что мы возим зерно для нашей Украины. Жарко, да, ну, своя специфика работы. У всех своя специфика работы, поэтому это наша работа. Дальше на элеватор. Мы загрузили, дальше выезжаем на элеватор и отгружаем на элеватор. Дальше уже его там на элеваторе сушат, перебирают и так далее. Далі фахівці прибирають поля, обробляють землю і готують її для наступних посівів. Зараз ми вбираємо четверте поле, це де ми зараз знаходимося, четверте поле ріпака, заганяємо дискатор, дискуємо, культивуємо. Фахівці KHG Agro вже зібрали 35% рапсу. Роботи триватимуть до 5 липня, а після ці поля підготують та засіють озимою пшеницею. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Замінили вікна, облаштували 40 кімнат і місця загального користування. У Дніпрі відремонтували центр тимчасового перебування для майже сотні переселенців. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загалом там проживає понад 80 біженців. У кімнаті від 2 до 4 мешканців. А ще встановили ліфти для людей з інвалідністю. Понад 30 спортивних журналістів регіону приймали вітання з професійним святом. Уперше в області такий захід ініціювало регіональне відділення Національного олімпійського комітету України. Відзначили і телеканал «Відкритий», а також головного редактора сайту медіахолдингу та спортивного журналіста Олександра Коптєва. За що саме вручили нагороду, докладніше у сюжеті. Більш ніж 30 спортивних журналістів із усієї Дніпропетровщини зібрали, аби привітати із професійним святом. Під час війни робота медіа важлива, констатують у відділенні Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області. Тому започаткували такий захід і планують зробити його щорічним. Я вважаю, що ви робите колосальну справу і колосальну працю. Ви прославляєте наш регіон, нашу батьківщину. Показуйте всім на міжнародній арені, що Україна є сильна, дружна та спортивна держава. Серед запрошених журналісти, які віддали висвітленню спортивних подій Дніпропетровщини не одне десятиліття. Кожен із них несе місію – розповідати про досягнення та популяризувати олімпійський рух в регіоні. На зустрічі неодноразово наголошували, Україну в світі знають, зокрема, завдяки спортивним досягненням. Спорт на сьогодні для України – це один із прапорів на рівні десь, не хочу говорити, ну десь так, на рівні зі Збройними силами України, але кожен із них по-своєму прославляє Україну. Одні боронять її, а інші демонструють світу, що ми живі, ми сильні, ми все рівно переможемо. Спортивна журналістика має бути сучасною та цікавою, наголошують фахівці, а ті, хто її розвиває, відзначені. Цьогоріч нагороду отримали 11 кореспондентів, 2 інтернет-видання і 3 телеканали. Я хотів би привітати усіх своїх колег сьогоднішнім дійством і побажаю, щоб ми активніше пропагували саме масовий спорт, це фундамент нашого професійного оздоровчого руху. Всім здоров'я і найкращого всього в житті. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Відзначили і телеканал «Відкритий» та головного редактора сайту медіахолдингу спортивного журналіста Олександра Коптєва. Попри війну, попри всі негаразди, попри те, що відбувається сьогодні в Україні, треба знаходити можливість, треба знаходити наснагу, час для того, щоб розвиватися, займатися і спортом, розвивати спорт. Завдяки спорту Україна може заявляти про себе на увесь світ, казати про свої спортивні досягнення на весь світ. Серед нагороджених – 20-річний Олександр Комарук, закоханий в спорт і професію. Журналістикою займається 17 років. Я працюю в журналі «Футбол» та веду свій ютуб та телеграм-канал «Футбольна хата». Мені з дитинства був цікавий футбол і спорт, але в стану здоров'я я не зміг стати професійним спортсменом. Це було очевидно ще в середній школі, тому я був однозначно впевнений, що буду розвиватися у журналістиці. Зрештою, так і сталося. На нагородженні не лише вітали один одного, а й з вдячністю згадували наставників. Провів мене на телебачення мій хресний батько Віктор Іванович Ожогін. Це він мені запропонував попробувати себе на телебаченні, тому йому дуже велике дякую. Професійна спортивна журналістика – це дійсно, вона допускає до себе справжніх професіоналів, котрі знають дійсно спорт від знизу до верху. Під час зустрічі підбили підсумки за перше півріччя 2024 року. У регіональному відділенні Національного олімпійського комітету України зауважують, попри війну вдається реалізувати спортивні проєкти. Один із них – «Спорт поруч», метою якого є реабілітація військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Вони на міжнародній арені доводять – наші спортсмени найкращі. Дніпровські дзюдоїсти виграли кілька нагород на Кубку Європи у Словенії. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Артем Сорочан став чемпіоном у вазі до 66 кілограмів. Олександр Клепінін виборов бронзу у категорії до 60. А Аліса Відінєєва посіла третє місце у вазі до 70 кілограмів. Загалом Україна виборола 5 золотих, 1 срібну і 6 бронзових нагород. Та посіла перше місце в медальному заліку серед 34 країн-учасниць. А Захар Іванчук з Дніпропетровщини завоював бронзову нагороду чемпіонату Європи на каноєдвійці, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання пройшли у Словаччині і зібрали спортсменів із 36 країн Європи. На цьому наші перемоги не закінчуються. Борчиня з Кривого Рогу Каміла Кучма посіла друге місце у ваговій категорії до 40 кілограмів на чемпіонаті Європи. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету Дніпропетровщини, турнір пройшов у Сербії. Пекельний липень. Кілька днів поспіль в Україні високі температури. Така погода і на Дніпропетровщині. Як від палкого сонця рятуються жителі і чому дорожники області ввели обмеження для деяких водіїв? Деталі розкаже Айміна Арнаут. Україна цього тижня – одна з найспекотніших країн Європи. Розпечене повітря до нас дісталося з Саудівської Аравії, повідомляють в Укргідрометцентрі. Температура подекуди сягає 37 градусів. Така погода і на Дніпропетровщині. Жителі ж нарікають. Рятуються від палкого сонця, як можуть. Сиджу на роботі. А там кондиціонер? Ну, коли світло є, так. Да. А якщо немає? Та й мучаюсь, що робити. Одягаю капелюшок. Якщо дуже велика спека, не виходжу. Стараюся зранку. Я живу на Соколі, і мені туди можна ходити на косу купатися зранку. Сусідка ходить в 7 часов ранку, і я з нею. На кондиціонері нема, світла нема. Тримаюсь духом і все. Холодна водичка, лимонад, щось так, таке. Так, це допомагає. Нині на Дніпропетровщині найвищий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники ж закликають жителів бути обачними та не розводити багаття на природі. Лише за останній тиждень вогонь в екосистемах гасили 244 рази. Стихія вирувала на території у понад 159 гектарів. І з липня на Дніпропетровщині ввели обмеження стосовно руху вантажівок. Якщо температура вища за 28 градусів, їздити шляхами загального користування не можна, кажуть у службі відновлення та розвитку інфраструктури області. У нас заборонено рух автомобілів масою більше 24 тонн, а також навантаження на вісь 7 тонн. Обмеження не стосується саме важливих вантажів, це гуманітарна допомога, це продукти. Чого ж очікувати від погоди найближчим часом? Цікавимось у метеорологів. Сьогодні-завтра без опадів, така ж спекотна погода, до 37 градусів по області спеки. 4 та 5 вже можливі місцями грози та короткі дощі по області, але буде утримуватись така ж спека. Затяжна хвиля спеки в Україні та й, зокрема, в нашій області зберігатиметься принаймні до кінця тижня, говорять синоптики. У цей час, кажуть фахівці, важливо не перегріватися, уникати прямих сонячних променів та охолоджуватися, пити достатню кількість води. Айміна Арнаут, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Вони мають яскраво-жовте забарвлення із сірими полосками. У Кривому Розі помітили незвичайних гусениць, які виявилися потомством бражника «Мертва голова». Фотографії опублікували на сторінці у Фейсбуці «Комахи України». Відомо, що вона занесена до Червоної книги. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.